Робота з ліжка, нічний перепуст та порушений режим сну – це найпоширеніший, найбільш шкідливий звичок, який ледь не кожен з нас із задоволенням опанував за час карантину. Як взяти себе в руки та відмовитись від шкідливих звичок, щоб потім безболісно вийти із затяжної ізоляції, розкажуть наші журналісти. Карантин вніс свої корективи у наш щоденний розпорядок дня. Під час такого затяжного перебування вдома не всі скористалися нагодою опанувати щось нове, підтягнути мови або зробити те, на що давно не було часу. Ми не стали більше встигати і менше втомлюватися, більше сну, серіалів та солоденького. Тобто те, про що ми завжди так мріяли, стали нашими поганими звичками. Подумайте про те, що шкідливі звички будуть мати наслідки. І насправді не вирішують ті проблеми, які перед вами є. Ви насправді не відпочинете і насправді не віднайдете сенс. І не потрібно боротися зі шкідливими звичками. Потрібно вкласти енергію в створення корисних звичок. І розуміти, пам'ятати в фокусі своєї уваги, для чого вам це потрібно. Хронічний брак сну та шалені графіки також негативно відзначаються на здоров'ю, збільшують тривожність або провокують серцево-судинні хвороби. Під час карантину можна видихнути, але головне не передати куті меду, бо цей період колись закінчиться, а сув добових ритмів життя може спровокувати проблеми зі сном та нездатність мозку бути продуктивним у першій половині дня. Тому експерти радять навіть в домашніх умовах мати свій розклад, планувати день, а якщо і працювати віддалено, то в такому режимі, як це відбувалося б десь в офісі, мати обідню перерву, не засиджуватися допізна та не одягатися у піжаму. Для того, щоб наші звички сформувалися і вільний час та робочий час трансформувався в щось хороше, нам потрібно декілька важливих елементів. Перше – це чіткий план, за яким ви будете слідувати. В цей план має війти ваша робота, має війти ваш вільний час – і там однозначно має бути час на ваші звички. Ми плануємо хоча б раз на день дотримуватись тих правил, які ми собі надумали. Малими кроками, рухаючись щодня у цьому напрямку, ми відчуємо насолоду від процесу, який долаємо, формуючи у собі цю звичку. Певним чином звички формуються, коли мозок, умовно кажучи, задоволений нашими вчинками. Відтак, лише усвідомлюючи користь від певних дій та наполегливого їх повторення, можна набути хороші звички. Формування корисної звички, як і боротьба зі шкідливою, проходить один і той самий алгоритм дій. Насамперед, ми визначаємось тим, що хочемо здобути або чого ми хочемо позбутися. Коли ми визначились, обираємо найскладніший або найпростіший варіант для його реалізації. Позитивно на наші інтелектуальні здібності та на емоційний стан впливають фізичні навантаження. Навіть карантинні будні треба урізноманітнювати, щоб не відчувати себе героєм фільму «День бабака». Якщо ви будете довго спати, працювати з ліжка і постійно їсти, то ви самі собі створите ілюзію, що у вас нічого не змінюється в житті. Через це виникатимуть депресивні думки, поганий настрій, а продуктивність буде ще меншою. Валерія Паненко, «Правда тут», Львів.